відіскоп. Сідні Кросбі – людина, яка без травм не може обійтися взагалі в жодному з сезонів. Людина грає вже не перший, далеко не перший рік в Національній хокейній лізі і в жодному сезоні не провів 82 поєдинки. Це говорить про його проблеми традиційні зі здоров'ям. Причому найкращий показник навіть у нього не 80 матчів, а там трішки більше 70 поєдинків. При цьому більше 5 разів в своїй кар'єрі він перетинав рубіж у 100 очок. Це гросмейстерський показник, який ось відрізняє справді зіркового хокеїста від звичайного, скажімо, там пересічного бомбардира. Ну ось в його 27 років, неповні 28 років, він вже 5 разів перетинав рубіж у 100 очок. Якби не було цих травм, цих очок було б значно більше, і цих показників 100+, у нього було б значно більше. Власне, за статистикою, за середнім показником очок, у нього в кожному сезоні мало б бути далеко за 100. І ось нинішнього сезону, власне, перший чемпіонат, коли Сідні Кросбі десь на рубежі цього показника знаходиться. Але ми знаємо його як справжнього капітана, як справжнього лідера своєї команди, тим більше, що пінгвіни ближче до завершення сезону завжди додають. І цілком можливо, що Кросбі знову потішить своїх персональних вболівальників черговою сотнею. Євгеній Малкін не звалив на себе роль лідера Піттсбург Пінгвінз за відсутності Кросбі, коли той був травмований. Але Євгеній Малкін традиційно для себе свою результативну гру показує. Зараз у нього понад 50 балів за результативність. Євгеній Малкін, коли грає, він надзвичайно корисний. Теж можна додавати. І теж є куди йому прагнути. Від цих двох гравців, плюс Марк-Андре Флері, голкіпер команди, і Кріс Літанг, провідний захисник, від цих чотирьох гравців буде залежати доля Піттсбурга у Кубку Стенлі. Багато хто каже, що саме ось у такому форматі, у форматі цих чотирьох зірок, команда може існувати, якщо свій не останній сезон, то передостанній. І тому колективу потрібно думати про те, щоб брати трофей саме зараз. Відіскоп. Спортивне відео.